Який стан вашого здоров'я та вашої родини, і ви перебуваєте, я так розумію, на самоізоляції? Так, поки що перебуваємо на самоізоляції, чекаємо теста ПЛР. Який стан вашого здоров'я, як себе почуваєте? Та більш-менш нормально все. Незначна слабкість, головні болі, а так все добре, в іншому все добре. Дружини температура, тому вирішили самоізолюватися. Бажаємо вам найшвидшого одужання і хотіли б дізнатися, а як з вашою роботою? Чи контролюєте ви процеси ті, що відбуваються в виконавчому комітеті? Звичайно. Робота відбувається в режимі онлайн, в телефонному режимі. Сьогодні спілкувалися із заступником міського голови, із начальником управління ЖКХ нинішнім. Тому що питань дуже багато. Перш за все, це опалювальний сезон. Інформація така, знаєте, скривджена, поступає від одних, від других, від третіх. Деякі будинки, знову ж таки, поки що залишаються без тепла. Третя школа залишається також без тепла. Навчальний процес поки що то не відновлений, але ж зараз займаємося, проводимо комісію ТЕП та НС для відновлення навчального процесу та дошкілля. Сьогодні поставили завдання. Освіта готує наказ. Понеділка плануємо запустити дитячі садочки в роботу та в школу. Я думаю, що до вечора ми вже більш таку конкретну інформацію подамо, тому що зараз уточнюємо деякі питання з обласною державною адміністрацією. Все ж таки ми добилися того, що наші звернення до голови обласної державної адміністрації не пройшли задарма до Сергійчука. Сергійчук відповідно звертався до Кабміну, і тому 11 листопада вийшла постанова Кабінету міністрів. Вчора о 10:30 вечора я її отримав в документальному вигляді про те, що відміняються деякі пункти постанови, відміняються зони червона, зелена, жовта і інші. І всі переходять в режим помаранчевої зони. Тому це нам дозволяє, якщо ми переходимо в помаранчеву зону, відкрити дитячі садочки та школу для навчання. Тому зараз всі директора вже готуються. Освіта повідомила всіх директорів садочків і директорів шкіл для того, щоб вони закупали харчі на понеділок, для того, щоб готувалися до навчального процесу. Зараз готуються накази. Проведемо в першій половині дня комісію ТЕП та НС в онлайн-режимі. І я думаю, що з понеділка діти наші підуть в школу і в садочки. Карантин вихідного дня теж у Смілі буде діяти, і хто буде перевіряти його дотримання? Звичайно, ми не маємо ніякого впливу на постанову Кабінету міністрів. Тому постанова Кабінету міністрів 641, вона діє на всій території України. Звичайно, вона буде діяти на території міста Сміле. Відмінити будь-яким розпорядженням або комісією, протоколом комісії ТЕП та НС постанову Кабінету міністрів, це не є юридично правильним, не є законним, ми зробити цього не можемо. Тому, звичайно, він буде діяти. Підприємці вчора приходили, частина підприємців зверталася до нас про те, щоб не діялася постанова на території міста Сміле, але, знову ж таки, на жаль, ми безсилі. Я пообіцяв підприємцям, що, знову ж таки, направимо звернення на голову обласної державної адміністрації. Сьогодні це звернення буде направлено з приводу звернення до уряду про те, щоб змінили ці пункти в 641 постанові і їх відмінили, карантин вихідного дня. Але рішенням місцевого самоврядування, на жаль, ми цього зробити не можемо. Дякую вам за інтерв'ю, одужання вам найшвидшого, і будемо тримати зв'язок, щоб глядачі розуміли, що відбувається в Смілі.